Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Є між заповідями Господніми ті, які виділяються на першому плані. Якщо для других релігій Бог всемогущий, но караючий, наказуючий всіх, хто не приніс жертви якісь, то для нас наш Бог – Бог любов. Любящий Бог, котрий послав Сина Свого, Бог зійшов з неба спасати людей, взяв на себе наше тіло, щоб його зцілити, бо Адам і Єва заразили його гріхом, як вірус гріха зайшов, і смерть войшла в род чоловічий. Мало хто задумується, откуда смерть взялася. Медицина каже, він мав би жити вічно. Но якась проблема явилася в організмі, механізм старіння хтось забив, як занозу, і чоловік старіє. Ніякими научними доводами об'яснити, чому чоловік старіє, невозможно. Тільки Біблія вказує причину. Бог предупреждав Адама і Єву, з того дерева не їжте плоди, не відкривайте книжку гадалки, не слухайте ви лживі телевізори і лживих сусідів, не загружайте ви пам'ять свою лжею і обманом. Будете страдати. Не повірили, з'їли плод, заразилися, і з заразою гріха смерть войшла у род людський. Тепер Христос пішов для того, щоб дати нам можливість через покаяння, а перед покаянням обично ми терпимо страдання, щоб ми через покаяння вернулися в норму Божу. Між прочим, гріхи наші церква називає страсти. Страстоподобні люди, страстний чоловік. Проявляються в ньому страсті. Навіть коли ми хоронимо людей, і там є така пісня. Назвіть любу радость, котру ми маємо, яка би не була непричасна печалі. Що ми таке маємо, щоб потім не закінчилося печалью? Скільки раз в тому мірі хотілося так, а вийшло печально. А тому іменно страсті, наші гріхи, коли ми їх совершаємо, то ми робимо больно самим собі. Так і в Біблії написано, грішник – враг собственно собі, самому собі. Причому, коли ми робимо гріх, то це равносильно, що коли чоловік робить собі рану, і боль приходить ужасніша, і до тих пор, поки чоловік не розкається, поки Бог не посилає йому через розкаяння сили супротивлятися страсти, чоловік буде нещасно виконувати команди страсти. І ще біда к тому, що сатана посилає своїх ангелів сатани по разним твоїм страстям. Любиш пити, тут рядом до тебе буде сидіти без п'янки. Ага, ти розкаяв, вже п'янки не хочеш. Без гордості тут прилопиться, або без блуда подойде до тебе. І в результаті чоловік постійно живе в іспитаннях. Сьогодні, каже Господь Євангеліє, живя у такій біді, у таких муках, у таких противостояннях, у таких війнах, нестроєннях, заповіді вам даю, аби сте любили друг друга. А ще мир вас ненавидить за те, що ви стали християнами. Знайте, мене, Бога, прежде вас, возненавидів. Якщо би сте були від міра сього, мир би своє любив. Но як ви вже рішили не принадлежати цьому міру, лишитися п'янки, блуда, нечистоти, піти по путі святости, сей мір вам не простить. Він вас дожене. Він вам покаже, як ото ви сміли вийти з числа грязних і немитих і очистилися покаянням. І за вашої рішимості більше не грішити. Мір стає нас, християн, ненавидіти. Многократно я вспоминаю, що скільки раз в діалогові з людьми, котрі настроєні проти церкви православної злобно, просив об'яснити, в чому ваша проблема і основання вашої ненависті. Об'яснити не можуть. Просто ненавидять. А значить, річ іде не просто ненавидять за щось, а тому, що сатана, котрий чоловіка держить у рабстві гріху, іменно
як раба держить, не випускає його із страсті, і кожен раз, коли він хочеться вирвати, тут сатана йому і наносить удар. Споминайте слово, каже Христос, котре я вам сказав. Не є раба більшого від Господина, аж мене, вашого учителя і Месію, і згнали, і вас будуть гнати. А от котрі люди слово моє соблюдали, виконували, і будуть ваше виконувати. Но всі то ті злобства, лукавства, злодіяння роблять вам за то, що ті противники ваші не знають ім'я Бога. Удивительне місто. Ми собі думаємо, що наші враги просто вперлися і по якимось показанням або по нашій причині нападають на нас. А у них одна головна причина – нападники наші не знають Бога. Це можуть бути сектанти. Ой, яку злобу вони дишуть проти православ'я, не касається ані разу других сект, тобто паралельних їм сект. Абсолютно, ми в своїй літургії, в своїх проповідях ніколи не вспоминаємо злобну уніатів. Ну, мабуть собі релігію, но ходіть туди, це ваш вибор, любіть, вліться. Що ж ми получаємо в ответ на эту агресію? Уже 350 років это противостояние стоїть. І причому і в проповідях, і в наставленнях, і в лічних контактах ненависть і ненависть. Почому? Ми просто тоді кажемо, не сердіться на нас. Сам Христос сказав, коли вам творять напасти, то значить поступають за того, що не знають Бога, Бога істинного. Значить, ложні в них представлення релігійні рахуються релігійними. Ми нараз замічаємо жінок неправославних без платків і без відповідних, навіть хреститися не знають одної з них. Ми видимо по поступкам, по движенням, навіть по погляду определяємо, чоловік це не наш. Чому? Не так він восприймає события. І тому спомнимо слово Христа. Роблять вам зло, ваші противники, за те, що не знають пославшого ім'я Отця Небесного. Но якщо б я, каже Господь, не прийшов і не говорив би їм, гріха б не мали наші противники. Но якщо Христос прийшов у мир, відкрив перед людьми ситуацію, що люди во злі, у гріхах, і люди потребують ісправлення, буквально переведемо в іное. Якщо лікар прийшов серед хворих і определив, що всі вони мають хворий апендицит, і вже їм заявив, а вони після того покидають лікарню, то безумці і самоубійці. Точно те же саме. Христос прийшов у мир і сказав, люди во гріхах. І об этом Давид постійно говорив, що гріх – це така заноза, це така біда, такий вірус, що вигнати його просто так не можеш. Ненавидящий Христа ненавидить і Отця Небесного. Нині люди є, які знають про Христа, мають Біблію вдома, но ненавидять церкву канонічну. Щоб прикрити своє безбожіє, люди сознательно йдуть в секту. Люди сознательно йдуть в інні релігії. Почому? Щоб не бути, що, мол, ви знаєте, от, православні Божі діти, а ми безбожники. Ні, і ми віруючі. Однако віра їхня спасительна ли? Господь посилає нам по нашій вірі іще одного великого помічника, без котрого ми не обходимося. Річ іде про Духа Святого. Каже Господь, коли прийде Утішитель Дух Святий, котрого я пошлю вам от Отця, він є Дух істини, котрий от Отця ісходить. Це слово зафіксовано у символі віри. От Отця ісходящого. У западних християн, потім перехватили тої уніяти, добавили собі ложно от Отця і Сина. А в Євангелії чітко написано, Дух Святий от Отця ісходить, котрий засвідчитує про мене, про Месію. І ви потім, ставши дітьми Божіїми, будете свідчити о славних ділах Божиїх, як із коні, сперва ви зо мною їсте. І, наконець, Господь цитує писаное у законі старому. Каже Господь, грішники і противники дітей Божиїх роблять зло. Каже Христос, за то, що
будеться писаною в законі їх. Возненавиділи мене туні напрасно. Возненавиділи Божих дітей і церков напрасно. Будуть вони за ето дорого платити. Іменно наказання Божоє, не земні суди. Земний суд може потерпіти, гонення, або навіть ні за що срок дістати. Но все одно це не так страшно, як другое. Всі гонителі дітей Божих, всі безбожники, на них чекає Божа кара. І вони не знають, і навіть не готові. В той момент, коли будуть думати, що от тепер все у нас в порядку, приходить кара. Не можуть від неї відказатися і обійти. І в 90-му псалмі «Не желай твому врагові біди напасть. Ти, воздаяння грішникові, сам узриш, якщо ти сам не будеш піднімати руки на брата свого». Най Бог поможе нам, щоб ми з вами також помнили, що якщо ми любимо, то ми похожі на дітей Божих. Якщо в нас виривається якась іноді ненависть, то значить притаївся там якийсь маленький черв'ячок, котрого треба видавлювати, котрого треба на сповіді видавлювати, щоб його видавивши із середи серця і душі, туди водворилася повна благодать. Ми, звісно, споминаємо з цього освітня фраза «Тот, хто не вміє ненавидіти, не вміє любити». Це фраза така двоєзначна, вона нами не сприймається на просту, тому що вона толкає чоловіка на то сперва проявити ненависть, а потім любити. Це ігра далеко не християнська. Той, хто любить, не потребує, щоб проявляти публічну ненависть. Наоборот, хто любить, тот приймає на себе всі удари, лиш би сперсти мир. Учора мали ми преподобного Мойсея Угрина. Это воспитатели Бориса и Глеба, Мойсей Угрин, Георгий Ефрем, то вони так воспитали Бориса, що Борис із Глебом могли спокійно розбити брата їх Ярополка Окаянного, сводного їх брата, і пів Києва вирізати, побити за те, що вони зробили переворот там і тягнулися до власти. Но вони це не зробили. Вони сказали, ми лучше самі пострадаємо ради того, щоб не зорватися або не наробити рани у Києві, де потім на многі роки то буде проблема. Бо то може бути міждусобиця або по-современному гражданська війна. Борис і Глеб 1000 років назад, точніше маленько неповну 1000 років, уже таку формулу висказали. Такою формулою користується отець і мати для дітей. Такими формулами призиває нас Господь ради того, щоб спасти мир, стоїть чомусь уступити або чимось пожертвувати. Бо потім за це ми получимо сторицю і в цьому світі, і в вічному наградою Царством Божим. Амінь.